Усіх, друзі, вітаю. Сьогодні у нас 25 серпня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати дуже врожайний пізньолітній сорт азійської груші під назвою Темболі. Оце можна і вибірково вже обривати. Вже є такі плоди, ось, такого жовто-горячого кольору. Загрузка дуже гарна. Оце дерево привите на підчепу ВА-29 зі вставкою. Має приблизно ось 3 метри висоту і дає, в принципі, непоганий врожай. Зі вставкою можна робити. Груші ось дуже гарні. Можна їх вже зривати і класти на дозарювання, і так само можна, я думаю, вже їсти. Ну, давайте попробуємо, бо тут ось зіпсована або черв'ячок, що вона зараз, який смак у неї. Дуже солодка, соковита. Гляньте, вже її можна спокійно споживати. Ті грушки, які будуть ще зеленкуваті, положу на дозарювання у підвал, а потім вже будемо їсти. А отакі жовті вже можна обривати і їсти. Що вам хочу сказати? Сорт цей треба щеплювати або на дику грушу, або на айву зі вставкою. Бо якщо будете його прививати на підчепу айви просто без вставки, у нього не буде сили росту ніякого, врожаю теж не буде. Ну, немає ніякого сенсу. Потрібно по-любому робити зі вставкою, якщо ви хочете щепити на айву. Ну що, грушки приблизно вагою 200+. Зараз положимо на ваги, приміряємо цукор. Побачимо. Є трохи живця для щеплення. Кому цікаво, звертайтесь, будемо реалізовувати. В зимовий період, ну і так само на літню кольоровку. Ось отакі гарні грушки. Якщо проводити нормування, груша буде набагато крупніша. Якщо, ось як тут, все залишилось на дереві, що було, то розмір, ну, десь 150-200, можливо, трохи більше. Ну, зараз побачимо. Дивіться, яка гарнюля. Дуже гарна. На сонці така ж золота. Що можу сказати по обробках? По-любому треба проводити захист від плодожерки, бо буде черв'яком. А в принципі по болячках все норм, не хворіє. Так, давайте побачимо, яка у неї вага. Оце самі зрілі 264, які ми будемо зараз дегустувати. На вигляд така вона не дуже крупна, але вага, бачите, 200+, 250, 260, гляньте, дуже непогано, 300, тут є і побільше, напевно, 300 з копійками, ось теж 319, ні, груша гарна. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Вона така не масна, суха на дотик. Гладенька, ось, може бути з таким на сонці рум'янцем, в таку крапку зелену, на сонці в таку і червону, ось, і в коричневу. Так, давайте ріжемо. Ось отака гарна соковита м'якуш у неї. Так. Давайте ще отак ось розріжемо. Це упало ось з дерева. Ось. Ось отак. Так, по соку хотілося б подивитись. Давайте глянемо. Бачите, соку достатньо. Ось я надавлюю, тече, тече, тече. Соковитий сорт. Так.
Тепер давайте проміряємо цукор який. Так. Аж бризга. Так, дивимось. 13 показує. Ну і тепер давайте попробуємо на смак. Солодка, з приємним смаком, таким грушовим. Не схожа вона по смаку, наприклад, як азійські груші секої. Так само не схожа вона зовсім на грушу кікасуї. У неї свій смак. Він більш у цей сорт к оцим нашим грушкам європейським по смаку. Сама м'якуш така трохи і масляниста, і в той час же вона трохи зерниста, мілкозерниста така. Має дуже багато соку, приємний такий легкий присмак. Солодкої кислоти зовсім немає. Угу. Такий легкий, приємний смак. Дуже гарна. Мені дуже вона подобається по смаку. Така вона освіжаюча, непріторна, ну, класна. Грушка клас. І розмір добрий, і врожайність класна. Але перший сигнальний врожай в мене, коли був на груші, мені не сподобалось, бо вони попадали ще такими зеленими. І я їх поки поклав в підвал, вони навіть не дозарялись, були як трава. Зовсім не сподобалось. Перший рік у тому були сигналки, я думаю, ну блін, фігня якась. А на другий рік вже вони класно себе показали. Смак, колір, саме грушок у такий ось жовтий. Смак, аромат, все в неї є. Так що така невеличка характеристика по даному сорту. Кому відео сподобалось, ставте подобайки. Так, всім гарного дня, до побачення.